дня. В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. В нашій студії сьогодні багато хореографів. Хто саме, зараз розповім. До нас завітали Анатолій Кривошей, провідний методист з хореографії обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, а також заступник голови обласного творчого осередку Національної хореографічної спілки України. Наталя Дяченко-Роставецька, керівник хореографічного колективу «Ексклюзив» Воскресенської селищної ради Пересадівського будинку культури. Наталя Тригуб, керівник зразкового хореографічного колективу ансамблю танцю «Надія» Баштанського будинку дитячої та юнацької творчості. Та Валентина Гривняк, керівник студії танцю «Крок вперед» Кульбакинського будинку культури міста Миколаєва. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Пане Анатолій, як давно був започаткований конкурс «Перлина Прибужжя»? Власне, про нього ми сьогодні поговоримо. І не лише про нього. Сам конкурс «Перлина Прибужжя» досить молодий, але історія в нього є. Проводимо його другий рік поспіль, але ж почався він ще не так далеко, але вже 2009 року. Вже скоро 10 років буде. Так, він починався. Ми в обласному центрі з директором обласного центру Наталією Анатоліївною Баштовою сиділи, обговорювали конкурс, тоді конкурс ще «Миколаївські зорі», і що нам треба зробити, щоб підняти рівень самого конкурсу, престиж конкурсу, і було вирішено провести відбіркові тури. Тоді ми поділили область на 5 регіонів і виїжджали з членами з журі, виїжджали в регіони і продивлялись колективи на предмет участі їх в фіналі, да, «Миколаївських зор», чи тоді ще був сюжет на танці «Малий хром», «Чарівний чебіток». От. А колектив, наскільки стало багато приймати участь, і підтягнулись колективи, що було ще цілю, не тільки колективи зі званням зразкового чи народного, колективи районних будинків культури, а саме сільські колективи. От. І коли колективів стало дуже багато, прийшла ідея оце об'єднити в один, як обласний конкурс. І так от і назвали «Перлина Прибужжя» – обласний конкурс хореографічного мистецтва, який проходить у нас двома частинами. Перша частина ми проводимо в місті Южноукраїнськ, а друга частина – в місті Миколаєві. І так цього року в Палаці культури «Енергетик» пройшла частина, де взяли участь 27 колективів. І в Палаці культури «Молодіжний» в місті Миколаєві взяло участь у нас 53 колективи. Загалом 80 колективів взяли участь колектурах. Да, от в цьому конкурсі «Перлина Прибужжя». Наразі він так і залишився, за ним статус закріпився, як відбіркових турів? Ну, він є, не є відбіркові тури вже, він є як обласний конкурс. Окремий конкурс, так. Да. Но він у нас йде як відбірковий до конкурсів всеукраїнського конкурсу «Миколаївські зорі» і сьогодні до конкурсу сюжетного танцю та малих форм «Dance Day», який буде проходити наступного року в березні місяці, в кінці березня. От. Тому колективи у нас не вміщаються, щоб за один день провести, да, ми проводимо в два етапи, чи в дві частини, в місті Українській і в місті Миколаєві. От. Цього разу у нас відібрано 46 колективів, які будуть брати участь у фінальному конкурсі «Малих форм» і сюжетного танця «Dance Day». От. Конкурс на дуже такий, знаєте, ну, маю з ким змагатися, дуже насичений, колективів все більше і більше приймають участь, і журі дуже складно оцінювати і відбирати. Чому? От різниця, да, є. У нас по той рік у нас приймали участь колективи і проходили тільки перші місця. Цього року журі визначилось так, що не тільки перші місця, а визначені були другі місця, але не всі колективи. Колективи, які, може, чуть-чуть не дотягували, десь які є зауваження чи побажання, то члени журі дали цим колективам, цим керівникам, на що звернути увагу, що поліпшити
для того, щоб була можливість взяти участь уже наступного року в фінальній частині конкурсу, так, регіонального конкурсу. Яка основна мета була взагалі створення цього конкурсу? Я так розумію, вона зберіглася і до сьогоднішнього часу. Мета, я вже, в принципі, якби сказав, да, от, мета. Мета була поліпшення, підняти статус. Знаєте, у нас, як ми візьмемо конкурс всеукраїнський «Миколаївські зорі», ну, то, що статус всеукраїнського, але сам рівень конкурсу досить високий. Колективи дуже багато приїжджають з других областей України. І я вам повинен, не знаю, похвастатись, да, сказати, що цей конкурс знають і в Києві, в частності Мирослав Михайлович Вантух, да, Герой України, народний артист України, голова спілки і керівник нашого національного ансамблю танця України імені Павла Вірського відмітив цей конкурс. Він ще не мав статусу всеукраїнського, а він уже сказав, що це конкурс всеукраїнський. Да. От. І наступного разу ми будемо навіть намагатися запросити колективи і з інших держав світу. Якщо у нас вдасться, може, ми дійдемо і до рівня міжнародного. Да. Ну, але ж ми сьогодні ведемо розмову про конкурс «Перелине прибужжя», і який буде заключний наш, да, заключний тур, уже фінальний тур, це буде вже на регіональному конкурсі сюжетного танця «Малий форум» «Dance Day». Сьогоднішні представниці прекрасної статі, всі керівники хореографічних колективів, вони також брали участь у цьому конкурсі. І я пропоную для того, щоб поринути в атмосферу самого конкурсу, і перед тим, як ми перейдемо до спілкування з вами, переглянути відеофрагмент. Oh,
Пані Наталю, що вас спонукало взяти участь у цьому конкурсі? Ми дуже раді приймати завжди участь у всіх конкурсах. Ви знаєте, найважче приймати участь у конкурсі на рідній батьківщині, тому що тут більш один одного знають і діти, і дорослі, і є, хоча ми, звичайно, стараємося формувати здорову конкуренцію, але все ж таки конкуренція є, тому що на основі конкуренції є і зріст. Зріст майстерності вихованців, зріст майстерності балетмейстера, тобто нас. Тому ми намагаємося, хоч і з великим переживанням, але брати участь у таких конкурсах. «Перлина Прибужжя» для нас новий конкурс. Ми всього приймаємо участь другий раз. В минулому році був інший, да, відбірковий тур. Ні, так же був. Це перший раз ми проводили. Ми зайняли другі, треті місця, да. Брали у двох вікових категоріях участь, а в цьому році підтягнулися. Мабуть, це підштовхнуло наших діток, вихованців і також мене як керівника колективу. І ми вибрали почесне перше місце. Нам дуже приємно брати участь тепер у фінальній частині конкурсу. Тому участь у конкурсі – це один із моментів росту професійності дітей, активності батьків, тому що один із етапів саме це підводить підсумок роботи колективу. Які досягнення маєте на сьогоднішній день? В цьому році ми приймали участь в міжнародному конкурсі у місті Варна, Болгарія. Приймали участь у фестивалі «Мир, мистецтво і море». Теж зайняли перше місце. Але ви знаєте, це було не так якось, потужно в тому плані, що ми в чужому місті були, і ми, не мріяли про це. У нас це отрималося, але ми не мріяли. Нам було важливо виступити достойно і представити Україну на високому рівні, щоб нас розуміли, поважали, як і в інших країнах. Також ми приймали участь у Харкові, у місті Харкові теж привезли перше місце з народного танцю, з стилізації народного танцю ми брали участь. Ми приймали участь у місті Києві, теж привезли перше місце. Намагаємося приймати участь якомога більше, тому що саме так діти повинні порівнювати і здобувати розуміння мистецтва танцю, що таке танець, що таке сцена. Адже це дуже важке мистецтво, це фізична робота дитини, яка активно працює м'язами свого тіла, розвиває. Це повинна бути система, не пропускати заняття, відвідувати якомога більше занять, може і з іншими групами старатися. Це не кожен вартий цього, тому важливо утримати саме дітей. Я вважаю, що це найважче мистецтво з усіх. Є, звичайно, і мистецтво співу, і мистецтво художнє мистецтво, хореографія – це найважче, тому що вона компонує саме всі види собі. Чи згодні ви з цим? Чи у вас же дорослий колектив, наскільки я розумію? Так, я згодна. Я вважаю, що з дорослими з одного боку легше працювати, тому що пояснити легше, і це вже сформовані люди, вони розуміють, чому вони сюди прийшли і що їм це іменно їм це потрібно, тому що їм подобається хореографія і вони хочуть цим займатися. Діти, вони ж ви знаєте, як діти, вони сьогодні хочуть займатися хореографією, завтра вокалом, післязавтра малювати, клеїти, спортом і все таке інше. І я дуже вдячна тим людям, які сьогодні приходять на заняття хореографічного колективу «Ексклюзив», керівником якого я являюся. Ми на «Перлину Прибужжя» приїхали вдруге. Минулого року ми перший раз приїхали, отримали третє місце, але ми, подивившись роботу інших колективів на сцені, ми зрозуміли, що третє місце – це нам дали авансом, тому що щоб у нас не пропало натхнення, для стимулу, нас таким чином, мабуть, стимулювали займатися далі хореографічним мистецтвом.
І в цьому році, коли ми приїхали на Перлину Прибужжя, у нас була одна ціль – зайняти хоча б третє місце, щоб члени журі зрозуміли, що ми працювали для того, щоб підтвердити те, що вони нам довірили, що ми будемо танцювати і працювати краще. І коли нам дали друге місце, у нашій радості не було зовсім, міри не було. Так, дуже ми були раді, задоволені і вдячні членам журі за таку, ми вважаємо, високу оцінку нашого мистецтва. Наступного року також будете брати участь? Так, наступного року ми мріємо приїхати за першим місцем. Правильно. І вже кожного до цього готуємося. Вище. Було, я так розумію, зроблено багато роботи, адже діти – це як пластилін, а от дорослі вже все сформовані, так? Так, дуже багато роботи було проведено. Хореографічну постановку, одну із них, ми готували 6 місяців для того, щоб приїхати на конкурс. Пані Валентино, у вас дітки, так? Так, у мене в колективі 4 групи, там є і групи садку, так названого, там дітки займаються з 4 до 6 років, і вже старша група, там діти і 19 років. Ну, і я також... Основа, так? Так, я також займаюся, якби... Вхожу в цей склад старшої групи. Граючий тренер, да? Так, граючий тренер. Виступали на Перлині Прибужжя вперше, також по запрошенню. Дуже було неочікувано те, що дійсно ми займали перше місце. Готувались, скажімо так, я займаюся цим колективом третій місяць. Я лише так, з вересня місяця займаю пост, скажімо так, керівника так, колективу. І тому, коли дізналися про цей конкурс, то вже підганяли танці під конкурс за даною темою, так, яка була, і дуже неочікувано вийшло, коли дійсно від журі, вже коли дізнавались про свої якісь помилки, коли сказали, що дуже гарна робота, лише будемо, звісно, до більшого старатися, так. Здобувати все більше. Яке ви місце зайняли? Перше місце. Молодий колектив зовсім, перше місце з першої спроби. Молодці. Перспективний колектив, перспективний керівник. Тільки побажати успіхів і розвитку вам і колективу. Дякую. Я так розумію, це і завдяки тим семінарам, які ви проводите. Тому що я так розумію, зовсім недавно був семінар з українського народного танцю в Поліссі. І я так розумію, було взагалі багато семінарів, а сьогодні ми то... Семінарів дуже багато проходить, обласний центр проводить по різним напрямкам, не тільки хореографії, а других видів мистецтва. Але цей семінар був особливий, бо ми вийшли за межі нашої області, ми запрошували фахівців своїми силами, да, університету, коледжа культури, і вперше ми запросили фахівця по поліському танцю, да, регіону Полісся, народного артиста України Маліновського Рафаїла Боліславовича. Ми переживали, як організатор, ВІС-центр, наскільки він пройде цей, чоловік народний артист, він працює з професійним колективом ансамблю пісні і танці «Родослав» Житомирської філармонії. І як пройде семінар, будуть розуміти він з самодіяльними колективами, з керівниками самодіяльних колективів. Але практично присутні були всі на семінарі, він наскільки дав доступно і обширно, він дав теми Полісся різних регіонів, там Полісся Житомирщини, Київщини, Волинської частини Полісся. От. Ми намагаємось сьогодні запрошувати ведучих керівників, професіоналів до різних регіонів України. Наступного року вже заплановано, вже переговорено з керівником ансамблю пісні та танця міста Львова,
Ой, вибачте, випав з голови, Курилюка Івана. От, він дасть семінар по регіонам, західним регіонам. Це і Гуцулія, це і Прикарпаття, Закарпаття. От. Тому намагаємося запросити керівників таких, щоб нашим керівникам самодіяльним колективів дали намного більше знань в українському танці. Бо не тільки керівники колективів народного танцю ставлять номери, да, різних регіонів України, але і колективи сучасного танцю, які беруть, стилізують українську хореографію, опять беруть рухи різних регіонів України. А повинні вони чітко знати, чим відрізняється, да, там Полісся і Поділля, Полісся Волині і Полісся Київщини чи Житомирщини, західних регіонів Прикарпаття, Закарпаття, Гуцулія. Тобто дуже багато таких тонкощів, що керівники, бо якщо вони так від себе ставлять, то десь зустрінемося на конкурсі і сидить фахівець в журі і каже, що ж ви так, ви танцюєте там Прикарпаття, ви Прикарпаття танцюєте, танцюєте, а закарпатські у вас рухи, закарпатські рухи. Тому безумовно, а й костюми, те, безумовно, костюми повинні, бо теж наче взяти костюм Полісся, ну Полісся, костюм Полісся, але ж дуже багато є відмінностей, да, і Полісся Волині, там і Полісся Житомирщини, десь свої нюанси є. Тому на це треба звертати увагу нашим керівникам, і ми намагаємося дати їм цей матеріал, запрошую таких фахівців, які могли б доступно розказати, показати. У нас є відеофрагмент, я пропоную його переглянути, давайте, а потім дізнатися враження і чого навчилися. Давайте, наскільки це потрібно вам? Давайте подивимось. На семінарі і ви натанцювалися. Так, розкажіть про свої враження взагалі, наскільки вам було приємно, до душі, скажімо. Знаєте, що саме, зараз подивились фрагмент всі, да, і дівчата ж, вони працювали на семінарі, сьогодні от побачили фрагмент самі себе, як вони працювали. Так, Наталі? Да? Зі сторони, так. Зі сторони, так. Да. Семінари дуже важлива така ланка у нашій роботі, тому що досконалості немає меж. Хореографія повинна рости як і духовно, так і, мабуть, мобільно, тому що грамота, звичайно, дуже важлива. Наша Україна, така територія колоритна. Є гори, є рівнини, є південна частина, є західна, є східна. І нібито ми всі рідні, всі свої, але в кожного є свої нюанси в плані танцювання. Тому це дуже потрібна частина нашої роботи. Наприклад, Рафаїл Болеславович багато нам розповів про територіальну місцевість Полісся, з ким і з чим межує Полісся, які сусідні держави, які області входили, який вплив мали. Я навіть для мене новина була, що мала вплив Литва, і ми вивчали фрагмент кадрилі. Це дуже цікаво, ми навіть поринули нібито в історико-побутовий танець. Дуже цікаво, дуже приємно було на собі це відчути. І, можливо, ну, в себе я теж дещо візьму. Наприклад, мені дуже подобаються поліські костюми,
А от лексику я мало знала, а тепер більше, глибше її дізналася. І далі, звичайно, за допомогою наших сьогоднішніх можливостей, можливості інтернету, наших відвідин фестивалів, підучитися, побачити лексику і так далі. І теж поставити, а чому б і ні. Це дуже прекрасний регіон. А мені дуже сподобалося на минулому семінарі. У нас, наприклад, в Пересадівці дуже гарно святкується свято Івана Купала. Але прекрасна ідея прозвучала на цьому семінарі про те, що навчити танцювати майже все село. Тому що дійсно у нас в селі живуть багато дуже людей із Західної України. Але нема у нас такого, щоб прийшли люди, і коли горить багаття, в цей час танцювати всім селом один танець. І для мене ця ідея була дуже прекрасною. Ну, тепер ви їх навчили. Да, я підхватила її і маю таку надію навчити все село на майбутнє рік на Івана Купала. Навіть нас запросили в село Немирівці, да, Лужинського району побувати, відчути цю атмосферу. На Івана Тому Купала. Тому ви теж можете так і зробити. До нас ближче, ви можете запитати на нас. Як бачите, для хореографічного мистецтва немає меж від 4 років. І аж то скільки душа захоче, скільки може тіло танцювати. Людина молодіє завжди під час танцювання. Вона не відчуває тих болей, мабуть, і того віку. Тому що не то, що не відчуває, забуває. Забуває про це, да. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали, подарували багато інформації. І я сподіваюся, наші глядачі послухали і, можливо, також долучаться до хореографічного мистецтва. Ще дякую раз вам дуже дякую. За дякую. Танцюйте, да, танець, це рух. А рух – це життя. А рух – це життя. Так. Дякую, що були з нами.